Зате коли сам, ну, яка там херня, мені тільки в рот не летить, чесне слово. Ну і мене бери, чувак. Гарячу соковиту курочку, от. Міша, які гулять? А морку сапать хто буде? Шо ти? А ти що? От клац, клац, поверніться робочою стороною, от. Добрий вечір, товариство. Так, народ, купуйте щось інколи в супермаркетах на відділі кулінарії, поаплодуйте, будь ласка, якщо берете, так? Я часто клієнт, скажімо, таких от місць, дивіться, нещодавно в Сільпо на відділі кулінарії мені жіночка набирала вареники з сиром, і один із них упав, і випав вареники із картоплею. Ну і проїбався. І ця жіночка ще так прикольно відреагувала на це, вона дивиться така і на мене, і така «Опа!» «У кого-то буде сюрприз, да?» Ну і це прикольно, що вона саме так відреагувала на це, із гумором, знаєте, бо іншого разу вже інша жіночка набирала мені салат із сиром фета, от, ну, а сир фета в цьому салаті – це градообразуюче підприємство, я вам так скажу. Ну, без нього він мені і не потрібен. От. І у неї шматочок оцього сиру фета упав в інший салат, де його немає. І вона взяла оцю от ложку, яку й набирала, як зек за точку, от, подивилась на мене, і в неї в очах читалось, от, комусь розкажеш, пізда тобі, чувак, ну от знаєте. Інколи, знаєте, ще бувають такі моменти, коли їжа падає на підлогу, і це прям дуже прикро, скажімо, прикрий такий момент. І я от подумав, що на ці от випадки треба, знаєте, вже вивести таку, скажімо, шкалу важливості продуктів, от, ну, щоб знати, за що ще варто боротись, а що ж можна було відпустити, скажімо так. Ну, в мене просто нібито є ця шкала, але вона якась непостійна, знаєте, ну, на людях я і на хамон такий, нахуй він мені надо, ні. Зате коли сам, ну, яка там херня, мені тільки в рот не летить, чесне слово. Я якось в гуртожитку впустив на підлогу макарони, так вони з цією пилюкою тільки смачніші стали, я вам говорю. От. Якось, знаєте, ще в Сільпо я брав їжу на компанію і попросив жіночку, яка це складала, скласти все в один судочок. От. І вона чомусь це дивним способом робила, вона складала і кожен штрих-код кожної їжі клеїла на себе отак от. Один, два, три, чотири. Ну і вже, знаєте, в якийсь момент вже мені незручно стало, вона вже восьмий клеїть і я такий, і млинці з м'ясом можна іще, будь ласка. Ну а вона при цьому абсолютно спокійно і нормально, так ніби нічого взагалі не відбувається. Я думаю, вона в якийсь момент уже 15-й наклеїть і останній собі на лоба клеїть і говорить, ну і мене бери, чувак, гарячу соковиту курочку, от. Досить часто користуюсь послугами оцих от компаній, як Glovo і Bolt Food, бо я досить багато вживаю шкідливої їжі. І через це у мене є певні проблеми, я, чесно кажучи, навіть поправився, от, ну, останнім часом, я б навіть сказав би, ну, жирний став, от. Але в себе ще нічого, якби мені про це не сказала моя бабушка, розумієте, от. А коли бабушка сказала про те, що ти поправився, то це вже такий, ну знаєте, серйозний дзвіночок. От. Це те саме, що до тебе на вулиці підійде бомж і скаже, слухай, чувак, ну ти помийся, мабуть, а то смердить у тебе неймовірно, ну давай, роби щось. Так, а є в залі, скажіть, водії? Ну, хтось з водійськими правами, хто водить автівку? Досить багато таких людей. Дивіться, я рік тому отримав водійські права. І мене тоді, на той момент, так налякали усі мої знайомі, досвідчені водії тим фактом, що якщо я порушу правила протягом першого року, що в мене заберуть права, що я вирішив, що я перший рік просто не буду водити автівку взагалі, от розумієте? Я такий, подалі від гріха, от, тихіше їдеш, далі будеш. От, я, знаєте, ніби як отой чувак, темношкірий з відомого мему, в тебе не заберуть права, якщо ти не будеш їздити, чувак, розумієш? Водійські права маю, але тим не менше зовсім не розбираюсь у водійській тематиці і термінології, от в автівках абсолютно прямо. При цьому, знаєте, якось нещодавно сів таксі, викликав таксі, сів в нього на заднє сидіння, і водій здавав задом, у нього був поганий обзор. Я бачу, що машин немає, хочу йому якось допомогти, і обираю, яким же словом оце от сказати йому, що там нікого немає. І такий думаю, обираю, і говорю, чисто. Ну і він подивився на мене, як на якогось ідіота, типа, ніхуя себе, містер Проперти, звісно, ну. При цьому, знаєте, робота у мене теж пов'язана із водійською тематикою. Я працюю диспетчером на Новій Пошті, от. Мої підопічні – це водії, і часто буває так, що, знаєте, для водія спосіб закінчити свій робочий день – це подзвонити диспетчеру і сказати, що ти поламався, от. Навіть якщо це не так, от, ну. Мені якось дзвонить один водій, говорить, алло, Міш, в мене коробка їбе.
І я такий, чувак, ну це життя, якщо не ти, то тебе, ну давай якось вирішуй це. Ну і знаєте, з часом уже багато із них прохавили, що я в автомобільній тематиці повний нуль. І я навіть не знаю, який відсоток із тих поломок, про які мені говорили, справжній, а який, ну скажімо так, ефемерний. От, ну. Вони ж просто можуть подзвонити мені і сказати, алло, Міш, у мене там кунілінгус не крутиться. От. Тоді, правда, я скажу так, давайте, я знаю, що таке кунілінгус, їй та не СТО через 2 години в роботі, так що це легко виправити. Після повномасштабного вторгнення ціни зросли майже на все. Ну, майже всі ціни зросли. От, не зросла ціна, не змінилась тільки за життя російського солдата. Як ніхуя не коштувало, так воно і продовжує ніхуя не коштувати. От. І знаєте, через те, що зростають ціни, якась дружина прийшла додому і говорить, Міша, все, тепер ми економимо. Тепер овочі ми не покупаємо, ми їх будемо вирощувати на балконі. А жінці 27 років, щоб ви розуміли. Я їй говорю, кохана, так а чого тільки на балконі вирощуєте? Он у Путіна по всій Росії виходить вирощувати, ще й в Україну відправляти. Вона говорить, так, давай. Я говорю, кохана, а чого тебе так до землі тягне? Ти ж не російський солдат, що сталося, скажи, будь ласка. І вона говорить, ні, перша шутка лучше, от вторую не розказувай, першу запиши, тільки її розказувай. Коротше, тепер у нас увесь балкон, розумієте, в розсаді оцій. От. А я чому був проти цього? Ну я просто сам із села, розумієте? От я навіть до сих пір достеменно і не знаю, чому я переїхав в місто. Чи то я хотів кожен тиждень Макдональдс їсти, чи то мені дуже не хотілося підв'язувати помідори. Я до сих пір не знаю, розумієте? От. І тепер, коротше, у нас весь балкон в розсаді, і я, знаєте, коли виходжу туди, у мене починаються просто якісь в'єтнамські флешбеки. От я вішаю сірку, і тут тільки «Міша, які гулять? А морку сапать хто буде?» Так, спогади про село, мене про школу, мене навіли спогади про село, бо я вчився у сільській школі. От. І не знаю, як у вас, просто хочеться спитати. От, мабуть, у всіх же були в школі 2 пацана, які ніколи не бились один з одним, але кожен із них був на 100% впевнений, що він дасть пізди іншому. От, були такі хлопці, так? Да? У нас в школі таких було всього 2, це я і мій брат. От, Саме ці 2 хлопці стали автором всім відомого діалогу цей «Шо ти? А ти що?». От, ну, знаєте, таке враження, що між ними були підписані мінські домовленості якісь. От. Такий пакт Молотова-Рібентропа. От тільки у них вони реально працювали, на відміну від нашого життя. Не менш дивні в сільських школах іще й вчителі. Я от ніяк не забуду мою класну керівничку. Вона, знаєте, знала абсолютно все і про всіх. От яку ти сигарету скурив, з ким скурив, після чого скурив, абсолютно все вона знала. У мене навіть, якби зараз сказали мені, продовжить асоціативний ряд. Лейтенант Коломбо, Шерлок Холмс, я б не задумуючись відповів, дудка Олена Вікторівна, по-любому. От. Детектив мого дитинства. Одне із небагатьох захоплень, яке у мене залишилось, скажімо ще так, з дитинства, зі шкільних часів, це історія. Я досить цікавлюсь історією, багато чого читаю, дивлюсь відео різні. Нещодавно подивився на Ютубі документалку про те, як американський спецназ зачистив Усама Бен Ладена, терориста номер 1 у світі. І дивіться, що там, значить, прикольного було серед усієї цієї історії. Коли вони його зачистили, це була ціла команда до зубів озброєних професіоналів. І серед них усіх був один чувак, який все, що зробив, так це просто в кінці пофоткав тіло. Він підійшов, тільки клац, клац, поверніться робочою стороною. От, ну ні, так він і говорив. Дивіться, я ні в якому разі не ставлю під сумнів важливість такої професії, як фотограф. От, просто розумієте, ну це ж не професійний фотограф, це один із цих військових. Просто якщо комусь довірили М-16, комусь довірили гранатомет, то йому дали Панасонік, розумієте? От, ну. І Пентагон теж, ну, продешевили, от наняли на цю роботу дилетанта. Хіба у них не було грошей там взяти Єру Губанова чи Андрія Подубняка, який у нас сьогодні працює, ну, я не знаю. Я просто задумався, уявіть, у цього чувака, який у нього, ну, всередині внутрішній дисонанс. З одного боку, ти причетний до такої події, до зачистки терориста номер 1 у світі. А з іншого боку, ти все, що зробив, це просто сфоткав його, от. Ну, перефразовуючи відому фразу, хочеться сказати, типу, що усе життя – це зачистка Усама Бен Ладена, а ти в ній просто фотограф, розумієте? Після розповіді про смерть терориста номер 1 у світі Усама Бен Ладена напрошуються самі собою паралелі про смерть сучасного терориста номер 1 у світі. Я думаю, що усі ж хоч раз задумувалися, як саме помре Путін. Я думаю, кожен собі фантазував, вигадував, як це станеться.
Я не знаю, ну є багато варіантів. Просто він же типовий диктатор. Цілком можливо, що він просто, скажімо, застрелиться сам, як Гітлер. Або його отруять його ж поплічники, і він помре в калюжі власної сечі на підмосковній дачі, як Сталін. Але можливо, можливо, що він просто задихнеться, роблячи кунілінгус Аліні Кабаєві, розумієте? От. І в такому випадку це може буде списати на роботу українських спецслужб. Тому що як-не-як, а причиною смерті Путіна став вареник, розумієте? От. Я собі уявляю, як потім Буданов дає інтерв'ю Іванову десь на Ісландії, ну це як завжди кам'яне обличчя, і такий: це з самого початку була операція головного управління розвідки під кодовою назвою «Пузата хата». От. І він там розкаже, що Кабаєва – це був завербований агент ГУРУ, яка для того, щоб увійти в довіру, народилась, виросла в Росії, стала олімпійською чемпіонкою. Він скаже: оце спецоперація, а не 130 тисяч мертвих росіян, розумієте? Так, товариство, Михайло Буслаєв був на сцені, я на цьому закінчую. Дякую за увагу, було дуже приємно.